Літак над Держпромом «Жива Ніка» та «Хова Дої» після ракетного удару. Виставку картин з доданою реальністю створили студенти ХНЕУ імені Семена Кузнеця. В експозиції – визначні пам'ятки Харкова та України. Оця дівчина на передньому плані – це сучасна боротьба за нашу незалежність. З 3 липня в нашому університеті пройде виставка робіт студентів спеціальності 186 «Видавництво та поліграфія» освітньої програми «Технології електронних мультимедійних». Медійних видань. Це унікальна виставка. За допомогою телефону ви побачите доповнену реальність кожної картини.